Залізничний вокзал. Оркестр налаштовує музичні інструменти. Схвильовані батьки з квітами та подарунками чекають на своїх юних переможців. Серед них і пан Богдан зі своєю дружиною. Їхня донька 27 березня поїхала до Сербії і ось-ось має повернутися. Це вже не перший чемпіонат такого рівня для моєї доньки, тому сьогодні ми зустрічаємо. До речі, 15 років вона відмічала за кордоном на цьому чемпіонаті. Тому сьогодні ми будемо вітати з перемогою, а також з днем народження. Свого сина Даніїла чекає пані Тетяна. Для дитини також підготувала особливий подарунок. Трошки підняти настрій, подаруночок невеликий. Не можу сказати, це сюрприз буде. І ось хвилюючий момент. Прибуття потягу і спортсмени нарешті вдома. Під супровід військового оркестру батьки зустрілися з переможцями. Однією з переможців стала Кіра. На чемпіонаті Європи зі смішних єдиноборств ММА вона виборола срібну медаль. Дівчина ділиться емоціями від поїздки. Ну, в общем, все понравилось, очень класно. Провела 4 бої, 3 виграла досрочними победами. К сожалению, не получилось занять первое место из-за травмы, так я месяц назад травмировала очень сильно колено, целый месяц не тренировалась, и соперницы знали, что у меня травма, били по ней, и, к сожалению, не получилось взять финал, но я тоже довольна этим результатом. Абсолютним переможцем став Денис Лушпаєв. Хлопець зайняв перше місце і став чемпіоном Європи зі смішних єдиноборств ММА. Ділиться, до цієї мети йшов 5 років. Були дуже шалені емоції, тому що це була моя маленька мрія, моя маленька ціль до більш великої мети. Я був дуже радий, що весь цей труд окупився, весь цей пот, кров, кілометри поту, все окупилося. Спортсмени повернулися до Дніпра з Сербії. Там вони брали участь у дводенному чемпіонаті зі смішних єдиноборств ММА. Загальний здобуток – 17 золотих, 16 сріблих та 22 бронзові нагороди. Серед 268 спортсменів з 20 країн Європи. Ділиться президент Федерації смішних єдиноборств ММА міста Дніпра. Приїжджають спортсмени нашого міста, які брали участь у змаганнях на чемпіонаті Європи. Сьогодні організували такі дуже теплу зустріч, стали кращими в Україні. Вагомий внесок внесли наші спортсмени, яких ми сьогодні зустрічаємо. Тренер спортсменів каже, наразі діти трохи відпочинуть та будуть готуватися до чемпіонату України, а далі й чемпіонату світу. Хороший стимул, щоб рухатися далі. І зараз буде чемпіонат України, відбір на чемпіонат світу в Абу-Дабі. Я думаю, що там ми виступимо ще краще, зробимо висновки, де в кого щось не вийшло. Будемо над цим працювати і в будь-якому разі з кожним роком результат покращуємо, федерація розвивається. Привітати переможців та побажати спортивних висот хочуть Данію Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».